Хмельничанка Софія Добош навчається у 4-му В-класі початкової школи номер 1. Сьогодні дівчинка та її однокласники дізналися про особливості правильного поводження з відходами. Сьогодні я дізналася, що є контейнер для небезпечних відходів і є контейнер спеціальний для паперу. Для того, щоб наша планета не забруднювалася і вона була чиста, нам було приємно там відпочивати, нам було приємно там ходити, гуляти. В рамках єдиного екоуроку школярі переглянули повчальні відео та в ігровій формі вчилися сортувати сміття. Про це розповідають діти, чують не вперше. Тож стежать за чистотою довкілля. У нас біля будинку, біля квартири є сортові ящики, то там папір, скло, то ми, в нас пару пакетів вдома, то ми їх сортуємо, а коли вже повний пакет, то ми їх відносимо до сміття. Коли входиш в будинок, там є така коробка і там можна складувати батарейки. Ми з всього дому ми допомагаємо там сортувати батарейки, щоб не забруднювати ліси, не забруднювати місто, щоб було все красиво. Такі уроки, за словами вчительки Ольги Красій, допомагають звернути увагу школярів на екологічні проблеми. Ми вчимо діток, як правильно це робити, і виховуємо в них дбайливе ставлення до навколишнього середовища, вчимо їх прибирати за собою та сортувати сміття. Це робота в групах, коли дітки сортують самостійно, вчаться, порівнюють. Це ми використовуємо нашу інтерактивну дошку, де є різноманітні завдання, по яких ми працюємо, і діти дуже полюбляють робити, показувати все на дошці. Організували екоуроки в школах громади представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» та навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр». Протягом цього тижня їх проводитимуть для учнів як молодших, так і старших класів. Ми запропонували єдиний урок по правильному поводженню з відходами, аби в кожній школі міста протягом тижня показали цей урок, а також додатково школа за власної ініціативи або кожен вчитель запропонували ще власні якісь, можливо, активності, інтерактиви, аби заохотити дітей все-таки думати про правильне поводження з відходами, сортувати відходи у власних навчальних закладах. Денис Клименко, Микола Ярковський. Новини міста.